Сучасні спортивні майданчики з'являться у 31-й та 36-й школах Дніпропетровська за ініціативи нардепів блоку Петра Порошенка Андрія Павелка та Максима Курячого. Про це повідомив народний депутат Андрій Павелко під час святкування Дня знань у 36-й школі, випускником якої він є. Ми якраз стоїмо на площадці, на якій обов'язково має бути вже сучасний футбольний стадіон. Я сьогодні говорю о том, що ми повинні будемо за ближайшее время, не буду загадывать время, но я думаю, до конца года мы должны будем здесь сделать современную искусственную футбольную площадку. Для того, чтобы каждый день наши дети могли играть в футбол не на асфальте, на котором я играл еще в свое время, а в современных условиях. Зі слів нардепа, фінансування будування спортивних майданчиків передбачать у бюджеті Федерації футболу України. Так, до кінця року сучасні спортивні зони мають з'явитись в 36-й та 31-й школах Дніпропетровська, а пізніше і у інших. У своєму поздоровленні нардеп Андрій Павелко побажав усім присутнім миру Україні. Хотілося б побажати в цей світлий день, щоб наші діти ніколи не бачили війну, ніколи не бачили горе, і щоб наші діти радувалися тільки якраз спорту, хорошому настроєнню. А у малечі гарного настрою хоч відбавляй. Кажуть, до школи йшли з радістю та вже скучили за уроками. З хорошим настроєнням прийшла. Я побачила своїх друзів, учительницю. Я бажаю щастя, здоров'я, щоб у них були хороші оцінки. Я бажаю всім моїм однокласникам, щоб в них все було добре і вони вчилися на відміну.